Оце він на блокпосту. Безпосередньо там. Це у Маріуполі? Да. Данилові цьогоріч виповнився 21 рік. Після школи хлопець вивчився на електрогазозварювальника, а далі неочікувано для всіх став на шлях військовослужбовця. Він пішов на строкову службу, а потім за своїм бажанням, я не хотіла, щоб він це робив, але він сказав, що я піду служити за контрактом. І прослуживши 8 місяців строкової, да, служби, він заключив контракт і пішов служити по контракту. Попри проходження хлопцем строкової служби, а далі за контрактом, мати лише з початком повномасштабного вторгнення усвідомила – її син тепер справжній захисник. І пройшовши через те, через що вони пройшли, як він мені казав, мама, стільки поранених і крові я стільки ще в житті не бачив, то я вважаю, що це вже чоловік. Змужнілим та дорослим Данило став і для всього свого оточення. Головне, якою людиною він виріс, що у нього є в душі, чи справжній він людина, патріот, чоловік, чи ні. І зараз ми всі знаходимося за його спиною, тому що він, як справжній чоловік, як патріот нашої держави, він вийшов на передову для того, щоб захистити нас, свою матір. Початок повномасштабного вторгнення Данило зустрів, знаходячись на навчаннях. Одразу попередив матір. З тих пір дзвонити став рідше, але завжди переживав, як справи у рідних. Питав, як там його кіт. І все було б добре, якби він 11 березня запізнився поздоровити мене з 8 березня. Він подзвонив і сказав, що я, мабуть, не буду виходити на зв'язок, тому що нема такої можливості. І коли вже не було зв'язку до кінця березня, то 2 квітня мені зовсім інша людина, не пов'язана з ним по службі, зателефонувала і сказала, що він у полоні разом з його бійцями. Далі знову період без жодної звістки. Наступний дзвінок пролунав з військової частини, де служив хлопець. Додому повернувся волонтер, який протягом 2 тижнів був у полоні на території ДНР разом з Данилом. Їх тримають по 40 чоловік в одному бараці і скудно кормлять. Відношення теж так собі. Сказали, щоб знущались, такого нема, але й дуже недобре. Матері повідомили, полонили Данила 30 березня у Маріуполі, взявши їх в оточення. З тих пір минуло більше 3 місяців. Ні одного дня, ні вечора, ні ранку не було. Як би це не було банально, без материнської молитви. Так, я дуже переживала. Дуже переживали. Родичі Данила Коваля зверталися до всіх можливих інстанцій. Телефонували на гарячі лінії, аби визволити сина. Змонтували відео, аби якомога більше людей дізналися про їхню біду. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднала в ніч одну, і це не сонце наяву. Але поки що усі спроби визволити 21-річного Данила з рук окупантів – марні. Мені бентежить те, що до цих пір я не можу зв'язатися зі своїм сином. Це є порушення всіх Женевських конвенцій, тому що не чути матері голосу сина вже 4 місяці – це неможливо перенести. Попри все, рідні та друзі Данила Коваля не опускають рук. Роблять і робитимуть все можливе, аби їхня дорога людина і всі захоплені в полон українські військові повернулися додому. До тих же дій закликають і всю спільноту. Щоб вони робили від себе все залежне, щоб допомогти нашим всім військовополоненим, не тільки моєму брату, але всім. Матерям хочу сказати, щоб сестрам, щоб не опускали руки, щоб трималися разом, щоб вони об'єднувались і мали терпіння, що всі ми разом переможемо. Анастасія Хелецька, Олександр Бережний, ТВ5.